Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити пиріжки, які будуть такими конвертиками. Їх ще називають часом венгерські ватрушки. Вони є дуже смачні, ті пиріжки, вони дуже є такі пухнасті, дуже ніжні і дуже добре смакують. Так що я хочу зробити і показати вам, яка то доброта є. Пиріжки будемо робити на дріжджах. Я маю сухих дріжджів 15 грам. Зараз я тих 15 грам залию молочком, щоб дрожжі нам трошки підійшло. Але перед тим я хочу додати трошки цукру, щоб з цукром це було швидше. Бо так воно буде трошки довше без цукру. То сухі дрожжі, то їм треба пару хвилинок, щоб вони активувалися. Я вам розкажу, що треба для пиріжків. Борошна я взяла 650 грам. Дріжджів 15 грам. Молоко тепле, чуть-чуть тепле, не гаряче, тепле молоко 300 грам. 2 яйця, 80 грам масла. І солі в нас є пів чайної ложки солі і цукру 100 грам. Наші дріжджі вже активувалися. Будемо додавати. Додаємо сюди дріжджі в муку, цукор, сіль. Масло я капельку його підтопила в мікрохвильовці, щоб легше було для замісу. І 2 яєчка. І потрошки будемо вливати молоко. Побачимо, скільки молока забере. Наразі в мене тут є 300 грам, але побачимо, скільки нам піде. Спочатку замішуємо лопаткою, потрошки додавати молоко. Тісто має бути не тверде, м'ягесеньке. Тісто замісилося, бачите, яке воно пухкеньке. Приємно його в руках тримати. Воно готове, але йому треба тепер підрухатися, тому я закриваю його зверху. І ще зверху накрию рушничком, щоб йому було тепло, і ставимо його в тепле місце, поки не підійде. Це може забрати годину, може забрати півтора. То залежить, яка кімнатна температура. Так, з часу замісу пройшло півтора години. Дивіться, як тісно гарно піднялося, бачите? Але воно піднялося перший раз. Тепер його треба отак трошечки його поприминати і почекаємо ще, поки воно підніметься другий раз. Але ви бачите, яке воно хороше. Воно все у бульбашках, тісто безподобне. Але воно має піднятися ще раз. Поки наше тісто підходить, ми тепер займемося начинкою. У мене тут є пів кілограма сиру. І зараз так чуть-чуть я дотру лимонної цедри. Я вже трошки дотерла, то тільки так, щоб показати вам. Додаємо 1 яйко, цукру 80 грам. Додаємо цукор. Що забагато, напевно, я додам менше і потім я подивлюся, який буде смак. Сюди додаємо ванільний цукор, я додаю такий у пакетику, не рідину. І також я додаю 1 ложку з таким великим чубком манки. І подивлюся, в мене тут є 2 ложки, але я подивлюся, може мені однієї вистачить, бо мій сир не є в мене сильно мокрий. Через що я думаю, що мені 2 ложки манки навіть забагато буде. Але зараз побачимо, як він постоїть трошечки з цукром, то побачимо, чи він не почне течі. Якщо почне течі, тоді додаємо ще 1 ложку манки. Можна це все перебити блендером, якщо хтось хоче. Але це є сир на пиріжки. Я його так просто виделочкою перемну і не буду перебивати блендером. Бо якщо переб'єш блендером, то буде така, знаєте, однорідна маса, така кремоподібна. А на пиріжки воно взагалі-то такого не потребує. Добре, щоб був сир, чуть-чуть такими грудочками, знаєте. Не однорідна маса така геть перебита. Достатньо цукру. Не буду навіть більше давати. Моє тісто підрухалося другий раз. І тепер будемо робити з нього пиріжки. Поверхню посипаємо мукою і будемо розкачувати. Маємо розкачати його у вигляді прямокутника. Тісто розкачала. Тепер будемо нарізувати отакими кусочками.
Тож дивіться, які ви хочете, щоб ваші пиріжки були якої величини. Хочете менші, хочете більші. У мене вони от такі будуть. Тепер будемо розкладати сир. Я взяла таку десертну ложку, бо в мене кусочки є маленькі, то я десертною ложкою. Отак ми зробили. Ага, я ще забула вам сказати, що все-таки я дала 2 ложки манки, бо потім, як додала цукру, то сир почав трошки рідшати, бо так завжди є, сироватка почала відділятися. І я додала все-таки ще і цю другу ложку манки. Беремо на кутика, 2 кутики з'єднуємо. І кладемо. І тепер знову з других 2 кутиків знову беремо, з'єднуємо і закладаємо. І от дивіться, який в нас виходить отакий пиріжок. І так само ми будемо робити, от і другий я вам ще покажу, бо решту я зроблю сама і потім вже покажу вам. От дивіться. Легенько, дуже легенько це робиться. Просто. Ну, все дуже по-простому. О! І дивіться, які получаються у нас пиріжки. Дуже гарненькі. Я зараз то все пороблю, понакладаю і тоді покажу, як далі. Тепер дивіться, я наробила одну бляшку. І зараз я їх прикрию рушником на хвилин 10-15, щоб вони ще трошечки попідрухувалися. І тоді будемо далі продовжувати. Тепер пиріжки трошки підійшли. Дуже не треба, вони ще підійдуть, підрухаються в духовці і будемо змазувати їх яйцем. Яйце я збила і чуть-чуть додавала молока. Змазую і будемо випікати. У мене вийшло 34 пиріжки. Дивіться, яка красотіща. Вони почали вже загнічуватися. Красота. Які гарненькі получилися. Жовтенькі, як золото. Зараз я їх ще хочу пудрою зверху. Ви самі бачите, що пиріжки получилися. І дивіться, які вони гарненькі. Один в один. Ніякий не розвалився, ніякий не пригорів, нічого. Вони всі як один в один. І от така краса, і такі як пух. Знаєте, як береш в руку, вони як пушочок. Як пушочок. Дуже пухкі. І я вже з'їла, бо бачите, я вже капучинку випила, і я вже з'їла одного, попробувала. Сир всередині чуть-чуть так пахне лимоном. Дуже смачний, дуже смачний. Я опишу все під відео, як я робила, що додавала, скільки чого в мене пішло. І так само дам ссылку на капучино, як зробити. Швиденько робиться дуже капучино. Так що, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки. На цьому все. До слідуючого смачного відео. Па-па!